для нашої роботи ніколи не було визначальним, хто конкретно зараз є там президентом, чи хто засідає в парламенті, чи хто є прем'єр-міністром. Єдине, що впливає на нашу роботу, посередковано, це там наявність чи відсутність певної політичної волі у керівників держави на боротьбу з корупцією. Якщо її не було раніше, то ми працювали в такому оточенні всіх і політичних, і інших там еліт, і всі намагалися нас там зупинити, де постійно з'являлися якісь ініціативи в парламенті, проекти законів, які були скеровані на те, щоб або нас взагалі там якось зупинити, чи там можливо там зменшити наші повноваження. От. І це дійсно було виснажливо. На це також вплинуло на, скажімо так, динаміку роботи і зміна відносин і з генеральним прокурором, з генеральною прокуратурою, і певний такий робочий контакт з генеральним прокурором. Також з'явилися матеріали там і від Служби безпеки України, хоча це взагалі там було то колись фактично там неможливо уявити якийсь серйозний матеріал, який би надійшов до НАБУ з Служби безпеки України. Якщо будуть люди, які займаються там протиправною діяльністю вже там з представників нової влади, звичайно, що справи є, будуть, є, і тому тут ніяких там це не буде виключень. Ну, от, наприклад, у нас є там справа щодо Приватбанку, от, і там от чомусь такої швидкості виготовлення експертиз там немає. Тобто це тенденція, вона така має продовження, певно. Для того, щоб зрозуміли масштабні справи, я просто приведу одну цифру. По різним там підрахункам, це близько 6 мільярдів доларів. Це та сума, яка була виведена з цього банку, в основному за кордон. Це ті втрати, які понесла економіка. І тому є за що переживати людям, які це робили. Перше, це були державні підприємства. У нас різна цифра називається. Близько 3000 державних підприємств. Багато з них існують тільки на папері, але багато з них дуже є великими, займаються дуже високоліквідною продукцією. І це величезний сектор, там, звідки вимиваються державні кошти. Також ми орієнтуємося на протидію корупції в судових органах. Тому що від того, наскільки незалежно буде судова гілка влади, залежить і наш результат. Тому що ми скеровуємо справи все ж таки до суду. От. І та кількість справ, які там в нас вже розслідування щодо корупції в судах, це там більше 40 справ, показує, що це в нас ще дуже багато роботи саме в цьому напрямку. Також ми бачили, що величезна проблема в Україні з контрабандою. І це не зовсім наш рівень роботи, тому що це дійсно великий сегмент, і в нас не вистачає ресурсів, щоб реагувати там повністю на всі факти. Там. Але наші розслідування показали, що крім нас, це чомусь це не цікаво, там, чи поліції. Там, чи... От зараз у нас в новому році були ряд заяв від представників там, і керівників правоохоронних і державних органів з заявою про те, що їм пропонують хабар. Ну, наприклад, там одна з останніх наших справ, це там справа з заявою голови фонду держмайна. Йому пропонували 5 мільйонів доларів в рік за те, що він призначить необхідних людей там на одеські припортовозі. І це також була справа за заявою голови фонду держрезерву, коли йому пропонував його підлеглий, начальник департаменту, пропонував хабар за те, що не будуть змінені керівники певних державних підприємств, які входять в структуру державного резерву. Дуже така позитивна, превентивна роль буде мати такий тренд, якщо він далі буде продовжуватися. Основне досягнення, я зараз це на прикладах поясню, це те, що ми почали проводити розслідування відносно осіб, так званих недоторканих осіб. Це ті, які завжди, знаходячись при владі, були завжди недоторканими. Ну, це те, що ми змінили. І зараз фактично притягнення якогось топ-чиновника, який навіть при владі перебуває, воно не є якимось міфічним, як це було там до 2014 року. І це дійсно досягнення, там, це не моє досягнення, це досягнення нашої команди, команди детективів, які дійсно дуже напружено працювали в умовах тиску, погроз і тому таке подібне. Але це одночасно і наш виклик, тому що
потрібно, щоб ці справи, які розслідувані, реалізовані, перебувають в судах, щоб вони досягли свого фінального результату, судового рішення. Тоді це можна буде вважати остаточним успіхом. Типова картина по справі – це підозра, арешт і затримання, запобіжний захід з якоюсь там сотнями мільйонів застави, потім йде звільнення з СІЗО, з-під варти, поновлення на посаді, і справа в суді зупиняється. І така ситуація, вона демотивує і суспільство, і, я більше скажу, вона демотивує і детективів. Тут такий є союз певний пана Коломойського, який, я думаю, що відчуває той прогрес по справі Приватбанку, який ми маємо, і тому він, очевидно, що він прагне цього не допустити. Ну а друге, це міністр внутрішніх справ. Тут є такий певний елемент і особистої помсти за справу рюкзаків. Тобто є такий певний симбіоз зусиль цих двох таких політичних сил. Тому подивимося, чим воно закінчиться. Тому що якщо таке рішення буде прийнято, те, що вони збирають підписи, воно, по-перше, буде незаконним, абсолютно незаконним, а по-друге, буде політичним. І це буде фактично делегітимізацією там політичної нейтральності антикорупційного бюро. Тобто важко тоді розраховувати на незалежного керівника НАБУ після того, як когось зняли саме за якісь розслідування. І це ж те саме, що оскаржують, там, наприклад, парламент прийме рішення, що земля квадратна, наприклад. Ну, мені здається, не зовсім правильно оскаржувати таке рішення в суді. Це буде виключно політичне, з законної точки зору, нікчемне рішення, яке просто буде спричинить дуже велику шкоду взагалі Україні в цілому. Тому що після цього реанімувати незалежний орган буде дуже важко, фактично неможливо.